Всім привіт з Бангкоку. Ми переїхали з Паттайї до Бангкоку. Переїхали ми вчора. Зняли ми квартиру в Бангкоку до кінця цього місяця, тому що в нас віза на 2 місяці. О, після цього потрібно її продовжити. Не знаю, будемо продовжити чи ні, але поки що ми тут до кінця місяця. І зараз ми з вами поїдемо трішки та подивимося Бангкок. Вчора ми вже ганяли по Бангкоку. Нічний Бангкок – це One Love. Скажу зразу, що не очікував такого від Бангкоку. Показуємо трішки Бангкоку. Ось це, щоб ви розуміли, їхнє метро. Ну не метро, воно називається МРТ, да? МРТ, коротше. І по ньому, типу, монорейси на ньому їздять. Ну я потім, як буду там наверху, покажу. Ми вчора вже їздили. От, і є звичайне метро. У них на одному рівні ця штука, а на нижчому рівні МРТ. Он, дивіться, він їде, не побачу, видно чи ні. А такі ось у них маршрутки. На такої маршрутки ми їхали. Казачкай. Ділюсь враженнями. Тільки що ми з вами приїхали на тайських маршрутках. Тайська маршрутка коштувала всього лиш на всього 8 бат. Це плюс-мінус десь 40 канадських центів. Їх дуже багато. Маршрути різні також бувають. Вчора ми їздили, наприклад, на BTC. Це такий, як наше метро, але воно над землею, десь на третьому поверсі, такі поїздочки. О, і на ньому проїзд коштував нам 80 бат. Так, така ж сама відстань, все те ж саме. А тут, коротше, ти їдеш в розвалені, полурозвалені маршрутки по місту. З одної сторони в тебе трущоби, з другої сторони в тебе дуже класний вид на місто, висотки. Це як в Дубаї хоч прям вспоминається. Ну, дуже-дуже атмосферненько, мені прям дуже зайшло. Сьогодні у нас таке міні-ознайомлення з Бангкоком. Приїхали ми в парк Люмпін. Тут, коротше, дуже багато варанів бігає прямо. Варани, вони там похожі чомусь на крокоділа, коротше, ящичка, така дуже здорова. О, кіт на привізі. І ми приїхали подивитися взагалі, як це все виглядає тут. Ну і взагалі погуляти по Бангкоку, тому що місто насправді дуже гарне. Ми тут вчора вже гуляли вночі, сьогодні вже приїхали вдень. Ну ось, раді цього ми приїхали в цей парк, ви подивіться. Велетенська ящерка. Він прям реально здоровий. Якщо ви бачите багато китайців, то там 100% значить є варан. Тут танцюють людішки. Він якщо вкусить, ти мреш. Не віри мені. Ну, вони, коротше, знайшли маленького варанчика і фоткаються з ним. А я знайшов великого слона, ви подивіться. Довжина його просто, під 2 метри мені, напевно, він спить. Він реально спить, прикинь, чилик. Ну, і тут можна покидатись на таких уточках. Щось цікавого, що вони не тільки на суші, а й в воді наплавають. Водички плавають ось такі лодочки. Ми підійшли запитати, скільки коштує. Я кажу, так безкоштовно, можете брати. І от ми зараз маслаємо з таким гарним видом. Бачите, вони прямо на воді плавають. Так що на уточок ми з вами подивилися, з парку вже вийшли, їдемо в Чайнатаун. Тут, до речі, саме найбільший китайський район, говорять. Бангкоку купилося квиточки, один жетон, 22 бати, їхати нам 3 зупиночки. Все лиш на все. Зараз покажемо, яке метро в Бангкоку. Так, а тут віза. Ні. Що треба зробити? Притулить? А, прикольно. А що з монетки? А монетку далі треба просто кинути. Щось цікавого, в метро, не тільки в метро, ось такі металеві рамки стоять скрізь. Тобто на кожній станції метро ви не зайдете. Тобто безпечність, уровень топчик. Я такого не бачу. Таке чувство... Ні, таке відчуття, що ти в аеропорт зайшла, диви. Ще дуже цікаво, що в Бангкоку метро у 2 етажа. Це ось найнижчий етаж, і там зверху ще є поїзда.
Чому саме кінець цього? До речі, з плюсів те, що в них метро кондішене скрізь. Це вікувачі, щоб ти сказала, ну реально прям топ. Ти їдеш, ну на вулиці просто жарко, там плюс 30, заходиш, аж очки подіють, да? Кайф. Кішка дезінформації. Це, коротше, розібрались ми. Те ж саме метро, просто одна ветка, те, що внизу, іде в одну сторону, друга ветка, те, що вверху, іде в другу сторону. Цікаво. Задумочка така, звісно. Welcome to Chinatown! Подійди здоров'я, будь ласка. Це треш просто. Тільки акуратно. Що тут відбувається, я не знаю. Що ми доїхали до китайського риночку, виглядає це доволі таке калорійненько. Я вже спробував свої любимі пиріжки. Зніму, тоді покажу. Но на смак вони як пиріжки з капустою в Україні. Ну прям дуже смачно. Вау. Золото просто. Магазинів з золотом дуже багато. Китайських продуктів, що воно і як з ним їсти. Ось такі пиріжечки я тільки що брав. Вау. Ну коротше, лайк. Просто кайф. Шукаємо, де поїсти зараз. Просто якогось китайського супчика. Біжняк такий трохи. Машина їде. Капець. Зараз покажу вам жучки. Продають, до речі, жучки. Можна проводити скорпіона, все, що хочете. На любий смак. Хочеться з'їсти супу, але коли ти дивишся на той суп, то аж страшно. Ти реально не розумієш. Що ти банкиш коричневий якийсь, але з ним такі черги, просто там стоять люди по 10-15 хвилин, я не розумію чого, треба 100% щось таке спробувати. Але ж не хочеться траванутися, хоча ну, всі їдять, це окей. Що? Що, попробуємо щось? Що, станемо, попробуємо? Ресторан Мішлен на китайському риночку. Зараз будемо їсти. О, ту. Дідок сказав, що тіба треба пробувати, це number one. Зараз буду, коротше, коштувати. Сьогодні перший раз в житті поїм ресторан Мішлен. Я ще взяв собі ларч. Він питає, тіба, медіум чи ларч? Ларч, окей. Щоб ви розуміли, черги просто. Сервіс такий, коротше, місць немає, нас пустили до якихось лівих чувачків, ну, сказали, типу, всі в місці повинні сидіти, ось так. От, мені вже принесли, чекаємо, поки принесуть мені. Ну, поки дуже атмосферненько. Так, ось мій суп Мішлен за 100 бат, до речі. Скільки в них зв'язок Мішлена? Дуже багато, 19, 20, 21, 23. Так, будемо пробувати. Дайте не бачите. На вид, от чесно, дуже стрьомно. Ну, на смак, ну, я не сказав, що Мішлен, ну, непогано. Сильно наварився. Спробуєш? Сорі! Що скажеш? Странний. Що сильно? Мішлен тяне чи ні? О, дурянчик, треба спробувати зараз дурянчик, ми, до речі, Патай хотів не вибору, зараз спробуємо. Зараз будемо куштувати дуріан, це такий фрукт. Комусь він воняє. Його навіть заборонено заносити в готелі. Навіть скрізь стоїть, а не можна їсти дуріан, тому що в нього такий дурний запах. От, і комусь він подобається, комусь не подобається, так?
Тому, коротше, зараз спробуємо, тому що ми в Паттайі хотіли, мені як руки не доходили від маски. Тут прям акціон 129 бат за кілограм чи за один, не зрозуміло. Ну, коротше, треба брати, зараз коштувати. Пітка не попробувала, ми приїхали копи, одігнали машину, тому що вони стояли прям так при дорозі. О, і ми не спробували дуріана. Ну, зараз підемо десь купувати на ринку вже. Тому що тут просто дуже хороша ціна, там 120 бат за кілограм було, і він просто свіжий, його на місці ріжуть і дають вам. Дуріан, до речі, не можна вживати, якщо ви п'єте алкоголь, тобто не можна мішати з наркотиками, також не можна. Тому і нам сказала китаєчка, що потрібно пити дуже багато води при цьому всьому. Дякую. Нагнали ми машину з дуріаном, зараз будемо пробувати. Пахне як цибуля. Перемішана, потім вона на пару зроблена і віддає просто цибулі, але з привкусом м'яса. Ну, не мій пух, я їх дуже люблю. Дякую. Що спробували, ми з вами дурянчик закрили цей гештальт. На смак так собі, ще б не пробував. Ну, реально дуже дивний смак. На любителя. Ну так і говориш, що комусь заходить, комусь не заходить, тому... Фу. Ну ще може якийсь другий сорт спробую колись, і то. Можливо. Йдемо десь далі бродити по китайським ринкам. Це ми трошки забрали якимись вуличками. Зайшли перекусити на вуличку і вирішили піти прямо. Там вон далі дорога. Виглядає це все так трошки занедбано і стрьомненько. Ми гуляли. Зайшли в 7-Eleven, пішли до набережної, думали, що можна буде гуляти коло набережної. Оказалось, тут гуляти не можна, воно все закрите на пространство. Є такий типу кораблик, і ми взяли кораблик, 40 бат за людину, і пливемо кудись подивитися. Це на колір води! Ось так виглядають ці кораблики. За фонарика нічого не видно. Вони, до речі, так швидко їдуть, капець. Ну реально, подивіться, яка вода на колір. Цей канальчик похожий, до речі, на Венецію. Ой, не Венеція, в Мілані. В Мілані були такі також канальчики. Рибки нема? Якась тут нічого не побачиш, так? Все шлюзи, все виливається сюди, походу. А потім море. Єдине, що в Бангкоці це дуже великі відстані. Ми вже йдемо час. Короче, нам додому, по-перше, їхати 2 години, ну час 40. Нормально, я також знімаю. Час 40, це дуже далеко. Я просто не повністю, навіть в Торонто таких відстань немає. Ми коли повністю забирали машину аж в Бонні, нам треба було їхати на громадському транспорті час 20. Це прикол, що це от центру, це не то, що з одного кінця в другий кінець міста, це просто от центру. Да. А ще є другий кінець міста, в другу сторону. Коротше, ну це прям жорстко. Ну тут гуляти, дикаке. Підемо сьогодні багато, подивимося достопримічательність. Дві. Китайський ринок подивилися, на водички прокатались, то чисто випадково. І парк. Ну і парк, так, да, і коні побачили. Ікони чи варан? Хорош, ну відстані просто. Зараз їдемо в Сімон, в торгівельний центр. Великий, потрібно купити вкусняшку.
А Віка хоче якесь мороженое скуштувати. А потім, напевно, вже додому будемо. Мороженое спросить у нас скрізь, воно якесь там молоді. Усе метро, до речі. Зразу кондьори. Що, ми забігли маршрутку, їдемо, заплатили 40 бат, їдемо в Сіам-центр. У нас тут спорт, скажіть. І в маршрутці працює кондиціонер. Розсудіть нас. Віка, бачиш, що в Києві немає маршрутки, а такі є трилейбуси. Немає кондиціонера. Там є кондиціонер, там кондуктор, вона виганяла когось, а тут страшно забули. Там є кондиціонер. Немає кондиціонера. Розвій, будь ласка, в коментарях. Ти сидів до тролейбусу в Києві з кондиціонером. Ну, ноги ці жорсті. Ти зараз спитаємо, чи тобі буде забирати. А ось це вам суперкрутий Таїланд з суперкрутими торгівельними центрами. Ви дивіться, як все атмосферненько і красиво. Це, до речі, те двоетажне метро, про яке я говорив. Ось одна лінія, наступна лінія їде он там. Кайф. Вікова каже, зніми його для влога, каже, дивися, робот їздить. Вони подумають, що ми з села. Це звичайний робот. Навіть вони, китайці, на нас подивились і кажуть, думають, бо селюки, не бачили ніколи уборщика. Вікова, вставай. Самрунг. Нам туди походить. Чи ні? Чи все? Come right. Зараз нам потрібно перейти на жовту. А, до речі, про що я говорив? Ось одна лінія метро. А тут вона тільки одна є вже. Не покажу вам. Так, нам вниз потрібно. От там ось метро, ви спускаєтесь. І виходить, ми ще на якомусь третьому етажі, бачите? І там внизу. Ну прикольно, що метро зверху. Все, поліція. Виглядає все атмосферненько. Не хочу вирубати. Держіть свій тікет. Тобто підходите сюди. Та я поняв, вона ж написала. І пішов. Ось так виглядають ці суперкруті і модні у них поїзда. Я просто в шоці. Але саме головне, це ось цей класний вид. Тут немає водія, ви просто стоїте і дивитесь. Ось так цей потяг виглядає. Ось так він їде свій по такі ось дорожки. Всім дякую за перегляд, що додивились ці відео до кінця, пробули зі мною цей день в Ванбогі. До речі, наш перший день, тому що ми вчора тільки приїхали. Але потусили по топ-туках з електроном, а сьогодні буде ведення повноцінний розвлекательний день. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх, пишіть коментарі. До зустрічі!